Їхнє кохання можна назвати унікальним, оскільки народилося воно під пильними прицілами відеокамер. Сьогодні у «Зірковому шляху» історія кохання Нікіти Добриніна та Даші Квіткової, які познайомилися на одному телешоу. А вже цього року офіційно стали чоловіком та дружиною. Як штамп у паспорті змінив їхнє життя? Які стосунки у Нікіти з мамою Даші? Чому останній час Даша змушена була самотужки утримувати родину? Як подружжя оговталося після страшної ДТП напередодні другої річниці знайомства? Та хто переслідує Квіткову? Не пропустіть! Її ідеальний чоловік мав бути схожим на хлопця зі щоденників вампірів. Я, як звична дівчинка, смотрела серіали, як-то рисувала собі в голові якийсь образ. І цей образ якоюсь мірою втілився у Нікіті. Але спочатку Даша ставилася до нього з недовірою та пересторогою. Коли я бачила Нікіту вперше, мені показалось, що це супер самовлюблений, жорсткий мужчина, який, ну, не то щоб не йде на контакт, а просто він різкий, він складний і так далі. А от Нікіта зізнається, з першого побачення зрозумів, що Даша особлива. Вона дуже легка, вона дуже комунікабельна, вона дуже яскрава дівчина. Але не сказати, що в нас з першого погляду одразу з'явилися якісь нереальні почуття, я зрозумів, що це та єдина. Над почуттями і справді треба було попрацювати. Протягом всього знімального періоду Нікіта прискіпливо спостерігав за Дашею. Подружжя зізнається, дехто зі знайомих не вірив у справжність їхніх почуттів. І весь час торочили, що після команди «Стоп, знято!» вони розійдуться. Але пара натомість офіційно оформила свої стосунки. Як зробити пропозицію? Нікіта перебирав у своїй голові декілька варіантів, але знав точно – це має бути якась особлива мить. Я хотів зробити їй пропозицію в аеропорту. Мені хотілося зробити пропозицію під час проходження цього контролю між рамками, щоб мене щось запищало, мене зупинили, і я дістав з кишені обручку і став на коліна. Я почав потім думати, а що якщо ззаду буде йти черга, і хтось там не помітить і буде нас штурхати, воно проходьте скоріше. Чи охорона там подумає, що я щось дивне дістаю із кишені і мене пов'яжуть. І вся б аеропортна романтика накрилася. Тому без усіляких ризиків вирішив зробити відповідальний крок під час відпочинку на Балі. На Балі я понимала, что это будет здесь, но мы там были около месяца, и было непонятно, в какой момент меня сейчас подловят и сделают предложение. Вот, поэтому, так как Никита сделал под конец уже нашего путешествия, где-то на середине я начала, ну не то чтобы расстраиваться, но думать, ну может быть в следующий раз. Ні, Даша, наступний раз – це вже ваше весілля, яке через коронавірус розділилось на цілих два. Річ у тім, що закохані планували одружитися у травні. Але тоді гучного святкування влаштувати не вдалося і довелося все перенести на літо. Як змінилося життя Нікіти та Даші після офіційних штампів у паспорті? І чи зміг Добринін знайти спільну мову з тещею? Дивіться далі. «Називай мене на ти». Таке перше прохання мами Даші було до Нікіти і стало справжньою проблемою для чоловіка. Мені надзвичайно складно її називати на «ти». Вона не така доросла жінка, вона не жінка у віці, але все одно вона там на якийсь вік, але старша від мене. І я звик по вихованню називати все-таки на «ви» батьків. До своєї мами я на «ти», ну, до чужих людей, умовно кажучи, завжди на «ви». І коли Дашна мама попросила просто «кажи мені Таня», «кажи мені ти», я такий «стоп». Як? Як це робити? А ти думав легко завоювати прихильність тещі. Хоча, як зізнається Даша, мама любить Нікіту більше, ніж її. А Добринін навіть час від часу просить дружину поїхати в гості, бо скучив за новоспеченими родичами. Мама Нікіти теж душі не чує в Даші, і з першої зустрічі суворо наказала синові не ображати цю дівчину. Але чи вдається це? Майже усіх пар після одруження злітають рожеві окуляри. І починаються суворі будні. Хоча Добринін і Квіткова розповідають, що в них все мирно. Це ж приводи для маленьких сварок знаходяться. Ми дуже любимо спорити друг з другом. І з-за цих спор у нас іноді зав'язуються ссори, коли ми прям
Із чого ми сварились последні? Ну, наприклад, я Даша мені щось розповіла, якийсь там факт, що в неї закінчився інтернет на телефоні, і вже набрид цей оператор. І вона хоче змінити цього оператора. А я забув, чому їй потрібно змінити цього оператора. Він мене спрашивав. І я її перепитую, вона каже: я тобі вже 10 разів про це казала, я не хочу більше повторювати. І так годину-дві, а потім перемир'я. Але не тільки маленькі сварки випробовують подружжя на міцність. Як Нікіта пережив момент безгрошів'я, та як Даша оговталася після ДТП, в яку пара потрапила напередодні другої річниці знайомства. Хто має більше заробляти? У цій родині беззаперечна відповідь – чоловік. Але трапився один момент у житті пари, коли Даша на якийсь час стала годувальницею у родині. Мені було страшенно важко це визнавати, приймати, тому що я розумів, що я не хочу, щоб вона була цим добитчиком, як то кажуть, в сім'ї. Я хочу, щоб вона на себе витрачала кошти, які вона заробляє. Так, це був карантин, який неабияк потріпав усім нерви цієї весни. Річ у тім, що проєкти, в яких був задіяний Нікіта, призупинилися. И это была справжня проблема. Ну это же жизнь, не бывает, знаете, не бывает такого, когда все супер идеально и гладко. И это правда. Ще одна ситуация, яка випробувала пару, страшна ДТП. Напередодні своєї другої річниці знайомства Даша, Нікіта та їхні друзі поверталися з Одеси до Києва, і в їхню автівку врізалась інша. Он ударил нас сзади, потом наша машина от того, что начала отскакивать, ударилась спереди от него, как-то об него как-то так. И он еще отскочил на нас, ну, на метров 200, может быть. Цей момент, коли ми просто зрозуміли, що перші секунди ми нічого не чуємо, і просто дим навколо машини. І просто ми переглянулися одразу, всі зрозуміли, що всі цілі. І почали просто ледве-ледве виходити з машини. Щоб просто зрозуміти, що взагалі відбулося. А от хто чекав на Дашу по поверненні в Київ, почуєте вже за мить. Дашу Квіткову переслідують. Недавно Нікіта на своїй сторінці в Інстаграмі розповів про незнайомця, який постійно пише Даші. Ба більше, чатує на неї біля будинку. Ми розпитали у пари про цю ситуацію і виявилося, що це давній прихильник Даші, з яким вона колись познайомилася на одному з сайтів знайомств. Сходила на два свидания и на этом закрыла все вопросы. В какой-то момент мне стали снова присылать букеты. Присылал курьер, поэтому мы не знали, как бы, от кого. Просто записка для Даши и все. А после я уже выходила снова из дому и увидела этого прекрасного молодого человека около калитки своего дома. После этого он несколько раз позвонил. Далі з ним поговорив Нікіта, і переслідувач вмить зник. Як бачите, ця пара і справді унікальна. Не дивлячись на те, що багато хто не вірив у їхнє кохання, вони змогли його викликати і стати справжньою сім'єю. Мабуть, казка таки може стати реальністю.